Театрали радійте. Після 5 місяців карантинного антракту Чернігівський музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка відновлює свою роботу. Стартує післякарантинний сезон вже з наступного тижня. Театр гратиме вистави з дотриманням всіх рекомендацій МОЗ. Ми намагаємося і працюємо над тим, щоб був максимально забезпечений режим санітарний. У нас щодня всі працівники проходять температурний скринінг. У нас є обов'язкова умова і вимога маски. Працюватимемо в режимі так, як визначено інструкціями, затвердженими головним санітарним лікарем Ляшком. Тобто це, якщо візуально сказати, то це шахматний порядок. Тобто в залі поряд з людиною не повинно нікого бути, ззаду не повинно бути і спереду нікого не повинно бути. Тобто розсадка в залі буде у нас шахматним порядком. Це сьогодні фахівцями рекомендовано як такий спосіб, що він максимально унебезпечує ці контакти. Тому ми кількісно знов-таки втрачаємо глядача. Звісно, що ми втрачаємо фінанси від цього і все таке інше, але на це треба йти, бо життя і здоров'я людей – це важливіше. Як наших працівників, так і тих людей, хто приходить в театр. Перша вистава на сцені театру відбудеться 18 серпня. На чернігівців і гостей міста чекає перегляд цьогорічної драматичної історії «Наймичка», яка протягом року так полюбилася театралам. 25 серпня глядачі матимуть змогу насолодитися романтичною історією кохання «Вільні метелики» за п'єсою відомого американця Леонарда Герша. А от 28 серпня для відвідувачів театру приготували сюрприз. Нарешті прем'єра багатостраждальної вистави «Приборкання норовливого», бо прем'єра її мала відбутися 27 березня на День театру. Ну так склалися обставини, що от 5 місяців майже, воно навіть символічно, 27 березня, 28. Через 5 місяців відбудеться прем'єра цієї вистави. У репертуарі серпня і вистави танго, і мати все, що відбудуться у передостанні дні місяця. Наразі триває продаж квитків. Першочергово чекають на глядачів, які придбали квитки ще у березні, але через карантин так і не змогли побачити виставу. Отож, турбуватися їм не слід. Насолодитися обраною виставою вони зможуть першими. У театрі сподіваються, що попри нестабільну епідеміологічну ситуацію в країні, ювілейному 95-му театральному сезону у жовтні бути. Принаймні, режисери-актори театру вже активно до нього готуються.